Український письменник, перекладач, громадський і політичний діяч, інженер-технолог Іван Труба народився 9 вересня 1878 року. До дня його народження дніпровські активісти створили мурал на його честь. Це письменник нашого краю, це людина, яка багато зробила для просвіти, і тому таким чином ми вшановуємо його пам'ять. І сьогодні буде лекція про його життя, про його творчість, тобто щоб люди нашого краю дізнавалися про поетів і людей, які причетні до створення української письменності, можна так сказати. Мурал створили у межах проекту «Слово на стіні». На сьогодні у нашому місті створено понад півтора десятка локацій з цитатами відомих письменників Придніпров'я. Малювати почали ще минулої п'ятниці, а перерізали червону стрічку вчора ввечері. Ура! Ура! Проект покликаний поширювати регіональну українську літературу, тобто ту літературу, яка притаманна саме цьому регіону, щоб її просто знали. Ми використовуємо мурали для того, щоб бачили якомога більше людей, тому що мурали бачать всі. Саме ця людина, тому що він просвітянин, ми зараз знаходимося біля відділу Січеславської просвіти, тому що в нього сьогодні день народження, 141 рік з дня народження Івана Труби. На відкриття муралу запросили онука Івана Труби Ярослава Матросова. Чоловік каже, його переповнюють почуття гордості за діда. Згадує, Іван Труба навчив його української мови з маличку. Він за те, щоб я ходив на прогулянку, як нагорода була для мене, він мені давав абзац вивчити на пам'ять Гоголя або Шевченка, куплети якісь або вірші якісь. Коли я до нього звертався українською, російською мовою, він робив вигляд, що він не чув мене. Мурал намалювали біля будівлі Січеславської просвіти як символ того, що сучасні дніпровці пам'ятають про внесок Івана Труби в українізацію Дніпра та країни в цілому. Аліна Мирко, Катерина Нічик, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».